Юніор, Юність, Чайка, Фортуна та ще 13 клубів за місцем проживання 11 вересня відкрили двері для вихованців і відвідувачів. День відкритих дверей – це щорічне таке свято. Ці дні проходять дуже-дуже насичено, педагоги готуються до них, запрошують дітей з шкіл, запрошують дітей, проводять роботу з батьками на вулицях, там, біля своїх клубів. Всі ці клуби входять до складу комунального закладу «Центр роботи з дітьми та молоддю за місцем проживання». Вихователі, педагоги та тренери організовують активне дозвілля дітей та підлітків у позашкільний час. Тут можна вчитися танцювати, займатися спортом, вивчати англійську або опановувати образотворче декоративно-ужиткове мистецтво. Клуб за місцем проживання «Юніор» розташований в мікрорайоні Масани, орієнтований на спортивне виховання дітей та молоді. День відкритих дверей розпочався з показових виступів. Було представлено секція, це обласна спортшкола з олімпійських видів спорту, це секція по боксу. Хлопці показали свою майстерність. Потім у нас працює при нашому клубі колектив народного танцю «Колорит». Вони показали свої показові виступи. А також була показана робота моя секція, грубо говоря, це заняття з акробатики та брейкдансу. В інших клубах також провели показові майстер-класи, різноманітні естафети, міні-квести. 17-річна Марія у клубі «Юність» займається вже 11 років. Каже, за цей час багато чому навчилася. Вже й сама інколи допомагає педагогам в організації дитячих свят. Я завжди сюди приходжу. Багато педагогів вже тут помінялося. Я тут уже все знаю. Ходжу на тренінги, марафони. Дізнаюсь для себе якусь нову інформацію. Пізнаю від дітей якусь нову інформацію, яку в моєму дитинстві такого не було, як я зараз у них. Зацікавилися святом не тільки малеча, а й дорослі. Свого сина, 7-річного Тимофія, мама Олеся до клубу за місцем проживання «Чайка» проводить вже другий рік поспіль. Це соціалізація дітей між собою. Вони спілкуються, вони знаходять якісь там теми для спілкування, там общі якісь, розумієте? Їм весело, цікаво, там вони розвиваються в якихось там іграх, яких вони раніше ще не грали. На сьогоднішній день такі заклади розташовані у всіх мікрорайонах Чернігова. Фінансуються вони з міського бюджету. У 8 з них останнім часом зробили капітальні ремонти. На черзі клуб за місцем проживання «Чайка», який планують від ремонтувати в наступному році.